Тим часом у Донецькій області співробітники Служби безпеки викрили антиукраїнського інтернет-агітатора. Ним виявилася жінка. Вона була черговим елементом мережі, створеної російськими спецслужбами для впливу на український інформпростір. Мешканка Маріуполя у заборонених соціальних мережах розміщувала матеріали із закликом до змін конституційного ладу та кордонів України та популяризувала терористичні організації ЛНР та ДНР. Частину матеріалів для поширення в інтернеті агітаторка отримувала від російських кураторів з так званого Міністерства інформації Донецької Народної Республіки. Нині ж тривають слідчі дії, а мешканці Маріуполя вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину відповідно до Кримінального кодексу України. Так я сильно ошибалась. Русский мир приносит только войну, разрушение и смерть. Пока еще не поздно. Одумайтесь, оставьте русский мир России. А в Украине пусть будет просто мир на украинских условиях.